дострокові вибори. Важливе питання, яке сьогодні розглядається в парламенті і в політичному колі – дострокові вибори парламенту. Дострокові вибори парламенту ініціює президент Порошенко. Для чого він хоче дострокових виборів? Для того, щоб перед президентськими виборами, за рахунок фальсифікації виборів на мажоритарці, набрати в парламенті нову більшість, і потім, якщо він мені програє, коли він мені програє президентські вибори, щоб умоститися в прем'єрське крісло. Петро Олексійович, в прем'єрському кріслі, ми не дамо вам сидіти. Ви вже показали, на що ви здатні в президентському. Найкраща українська дипломатія в виконанні Порошенка. Сьогодні в нас і сусіди вороги. Замість того, щоб дружити з сусідами, ми з усіма ледь не вороги. Я буду проводити політику добросусідства, але при цьому не за рахунок здачі національних інтересів України. Ми готові до дострокових виборів парламентських, але за умови зміни виборчого закону. Тому що якщо проводити вибори по старому закону, знову засіють, по 300, по 500 гривень людям роздадуть перед виборами, і знову буде корумпована більшість у парламенті, яка є сьогодні від влади. Ініціюючи дострокові вибори, адміністрація президента, влада, вони не ставлять мету боротьбу з корупцією чи зміна правил гри. Вони ставлять одну мету – утриматися за будь-яку ціну при владі за рахунок корупції на мажоритарних округах. Тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно прийняв закон, який ми голосували в першому читанні, про зміну виборчої системи, запровадження відкритих списків пропорційних, скасування мажоритарки і ходімо, Петре Олексійовичу, на дострокові вибори. Подивимося, чим вони для вас закінчаться. Я знаю вже сьогодні, чим вони закінчаться. Пролетять БПП, як фанера над Парижем. Тому що в парламенті матимемо більшість ми, інші опозиційні сили здорові, для того, щоб створити більшість і проводити політику, робочі місця для українців, захист національних інтересів українців, захист української економіки і розвиток, і збільшення доходів людей. Та політика, яку проводить сьогодні влада, вона фактично прирікає, щоб українці емігрували, і щоб Україна була експортером сировини дешевої і дешевої робочої сили. А ми пропонуємо іншу політику. Робочі місця для українців вдома, щоб жінок своїх і дітей бачили не раз на рік на Різдво, а кожен день. Заробітки достойні для українців вдома і розвиток власної економіки, щоб була сильна країна. Оце наша політика. Дякую.